Чергову сьому хвилю мобілізації прогнозують на березень 2016 року. Наступний набір до лав Збройних сил України планують проводити переважно на контрактній основі. У Мінобороні пообіцяли підвищення зарплат військовим в середньому на 50%, а у деяких випадках – майже у два рази. Рядовий військовослужбовець за першим контрактом буде отримувати не менше 7 тисяч, а командир бригади – понад 14,5 тисяч гривень, інформує Західний регіональний медіа-центр.